залізничної станції Святошин. Виходячи з вагона, не залишайте своїх речей. Святошин, стежіть. Станція Нивки. Нивки, стежіть. Станція Політехнічний інститут. Вихід до швидкісного трамваю. Політехнічний інститут. Стежіть. Станція вокзальна. Вихід до залізничного вокзалу і транспорту в аеропорти Бориспіль та Київ. Виходячи з вагона, не залишайте своїх речей. Вокзальна стейшн. Станція університет. Університет стейшн. Станція театральна. Перехід на станцію Золоті Ворота. Виходячи з вагона, не залишайте своїх речей. Станція Хрещатик. Перехід на станцію Майдан Незалежності. Виходячи з вагона, не залишайте своїх речей. Хрещатик стейшн. Станція Арсенальна. Арсенальна стейшн. Станція Дніпро. Платформа праворуч. Дніпро стейшн. The exit is to the right. Станція Гідропарк. Гідропарк стейшн. Станція Лівобережна. Вихід до міської електрички. Виходячи з вагона, не залишайте своїх речей. Лівобережна стейшн. Станція Дарниця. Дарниця стейшн. Станція Чернігівська. Вихід до автостанції Дарниця. Чернігівська стейшн. Кінцева станція Лісова. Виходячи з вагона, не залишайте своїх речей. Звільніть, будь ласка, вагони. Поїзд далі не йде.
Лейсова, station. This station marks the end of this line.